З 5 травня НСЗУ розпочала контрактування медичних закладів, які надають допомогу хворим на коронавірус або з підозрою на COVID-19. Закарпатський центр екстреної медичної допомоги отримав більше 5 мільйонів гривень за квітень за пакетом «Екстрена медична допомога» пацієнтам з підозрою або встановленим захворюванням на гостру респіраторну хворобу COVID-19. Сума, отримана виходячи із кількості зареєстрованих пацієнтів в області станом на 30 квітня, це 431 особа, помножена на тариф – 12 163 гривні 64 копійки за одного пацієнта. Лише за 4 робочі дні НСЗУ уклала договори зі всіма 25 центрами екстреної медичної допомоги і вже перерахувала за квітень близько 125 мільйонів гривень на лікування пацієнтів, хворих на коронавірус. Також ми вийшли на фінальну стадію контрактування медзакладів, що надають стаціонарну допомогу хворим на ковід, та мобільних бригад, які виїжджають до таких пацієнтів. Я хочу наголосити, що Національна служба здоров'я підписує контракти з медзакладами лише за умов, що вони мають все необхідне для лікування таких пацієнтів. Медичне обладнання, зокрема апарати ШВЛ, лікарів та медичний персонал відповідної кваліфікації. НСЗУ вийшла на фінальну стадію контрактування медзакладів, які надають стаціонарну допомогу хворим на ковід, та мобільних бригад, які виїжджають до таких пацієнтів. Заклади екстреної медичної допомоги, їх 25 по Україні, вони вже уклали договори з Національною службою здоров'я України і вже отримали гроші за квітень, всі без виключення, це більше ніж 123 мільйони гривень. Також у нас отримали виплати і заклади, які уклали договори за пакетом мобільних бригад, вони отримали більше ніж 2 мільйони гривень на свої рахунки. Також 27 закладів на сьогоднішній ранок, які надавали медичну допомогу пацієнтам в квітні, це стаціонарні заклади, отримали майже 10 мільйонів гривень від Національної служби здоров'я України, і виплати сьогодні і далі будуть продовжуватися. Очільниця НСЗУ роз'яснила, що пацієнт, хворий на коронавірус, повинен отримувати безоплатне лікування. Лікування пацієнтів, які мають підтверджений ковід, або тестування, або виїзд тестування на COVID-19 пацієнтів з підозрою на COVID-19, виїзд мобільних бригад, виклик швидкої, все це є безоплатним для пацієнтів, тобто повний перелік послуг, який може знадобитись конкретному пацієнту, пов'язаний з підозрою або з підтвердженим випадком ковіду, повністю сплачений державою. Пацієнту не потрібно нічого доплачувати. За квітень НСЗУ здійснять виплати усім лікарням, які надавали допомогу хворим на COVID-19. Проте у травні порядок виплат та перелік лікарень зміниться. Національна служба здоров'я заплатить за квітень місяць всім, кожній лікарні, яка надавала допомогу пацієнтам з коронавірусом. Ці дані Національна служба здоров'я отримує від Центру громадського здоров'я. І відповідно до всіх, хто є в цьому переліку, всі лікарні отримують таку оплату. Це в квітні місяці. З травня місяця у нас є виключно перелік, який затверджується Міністерством охорони здоров'я. І законтрактованими на надання стаціонарної допомоги пацієнтам з ковід можуть бути лише лікарні з цього переліку, плюс лікарні, які в цьому переліку, які відповідають вимогам і умовам закупівлі. Кошти виділені на доплати тільки спеціальним бригадам, а не всім співробітникам. Обмеження щодо спеціальних бригад встановлено, щоб захистити лікарів від інфікування, адже більше задіяних – це більший ризик інфікування. Тариф покриває як виїзди до пацієнтів із встановленим діагнозом, так і до пацієнтів із підозрою на COVID-19.